Преосвященніші владики, всечесніші отці, преподобні брати і сестри в монашестві, любі брати семінаристи, дорога родино вірних Тернопільської Зборівської архіпархії та Кам'янець-Подільської єпархії та всієї нашої митрополії. Завітав до нас з неба Спаситель наш, Схід і Сходу, і ми, що перебували у тілі в темряві, знайшли істину, бо від Діви народився Господь. Христос рождається, славіте Його, дорогі в Христі, у цю світло-сяйну ніч, на віску ангелів небесних, про народження Божого Сина, спішимо разом з пастушками та мудрецями до Вифлеємських ясел, щоб стати учасниками таїнства Божої любові до усього людського роду, присутності Господа у житті кожного з нас. Божий Син народжується в простоті. Його прихід на землю є сповненим смиренням та убогості. У богості народження Ісуса виявляється велич Небесного Отця, який таємничо звершує спасіння людини. Не випадково Господь Бог обирає саме ці обставини упокорення, щоб у них дарувати істину усього людству. Він не наші вчить нас, що істина, милосердя, справедливість є насправді набагато простішими, ніж ми собі уявляємо. Ці Божі чесноти не потребують галасу, яким ми звикли супроводжувати наші вчинки. Для них вистачає тиші різдвяної ночі, убогих вифлеємських ясел, нечислених свідків народження Божого Сина. Христос народжується вночі, щоб розвіяти тіні темряву нашого життя, які нас пригнічують, на ті, що нам не вдається побороти. Цього мороку не бракує і в сьогоднішньому нашому житті. Вже декілька років Україна приходить випробовування своєї незалежності війною. Пустимо, чуємо сумну вістку про загиблих наших синів на фронті. У суспільстві панує багато зневіри, зміни в суспільному житті не йдуть так швидко, як би ми сподівались. Рани війни важко дуже гоїти. Коли поглянемо поза межі України, то не зустріну більше оптимізму. Привід війни висить також і над світом. Народам бракує розуміння. Всюди відчувається брак справедливості. Жадоба багатства одних прирікає на нужду інших. Усі хочуть творити, і ніхто не хоче слухати. Тому важко знаходити порозуміння. Відчувається, що людей доброї волі стає щораз менше. Так виглядає морок сьогодні ж у нашому світі. Новонароджений Ісусик приносить нам дар перемоги світла над темрявою. Цей дар оспівує словами колядки. Благослови нас, дитятко Боже, даруй нам нині любов'ю, хай ціла сила пекла не зможе нас розділити з тобою. Благослови нас, ми твої діти, Христос родився, славіте. Божий Син є світлом, яке поглинає і знищує темряву. Він є світлом, що просвічує кожну людину. Вона приймає у цей світ. Немовби символізуючи це світло, його народження провішає Вифлеємська зоря, яку співуємо у цей різдвяний час. Звізда стала де Христа, невіста пречиста сина зродила. Для того, щоб прийняти цей дар, потрібно насправді набагато досить мати чисте серце, відкрите на Бога
та його любов. Таке серце мають Марія та Йосип, які жертвенно присвятили своє життя для Божої дитинки. Таке серце мають мудреці, які долають довгу дорогу, щоб принести свої дари. Таке серце мають убогі пастушки, що щиро радіючи приходять до Вифлеєму привітати Бога на землі. Цю щирість наш український народ підмітив, оспівуючи в колядках, які лунають кожного Різдва. Ісус, це милий, ми не багаті, золото дарів не можем дати, но дар цінніший несем від мира. Це віра серця, це любов щира. Якщо цієї ночі кожен з нас матиме таке щире та відкрите серце, то дар Божої любові його не оминає. Ознакою цього щирого серця є різдвяна радість, що переповнює нас сьогодні. Дорогі в Христі, брати і сестри, головною темою цього нового 2018 року у нашій церкві є літургія та молитва. Це якраз ті середники, через які діє Бог у нашому житті. Спільно маємо нагоду глибше пережити особливий досвід молитви та участі в Божественній літургії. Бо без цих двох складників немає християнина. Пам'ятаємо, що кожної служби Божої у присутності на престолах наших храмів приходить Христос. Цінуємо недільну службу Божу, яка є простором, у якому діє сам предвічний Бог. Постановимось ми ніколи не пропускати її. Нехай на цю постанову нас надихнуть вифлеємські ясла. У яслах звірята знаходять корм, а тепер у них лежить той, хто і сам назвав себе істинним хлібом. Це пожива, що дарує людям істинне вічне життя. Ясла вказують на Господню трапезу. До неї запрошена людина, щоб отримати Божий хліб. Іншою важливою подією у цьому році для нашої церковної спільноти стане 25-річниця заснування Тернопільської єпархії, яка згодом стала Тернопільською Зборівською архієпархією. Це нагода для нас підвести підсумки нашого християнського життя на теренах Тернопільського краю. Що ми осягнули, пройшовши шлях довжиною у чверть століття? Також нагода просити Господа благословення для нашої архієпархії, для наших єпархій, для нашої митрополії, на майбутній розвиток, бо без його допомоги усі наші людські намагання будуть даремні. Дорогі українські народи, тобі зношу сьогодні радісну віску про народження Божого Сина. Дорогі брати і сестри, пам'ятаємо, що Різдво – це свято надії, котру звіщає Господь Бог у всьому людському роді. Молімося сьогодні за надію для цілого нашого українського народу. Особливо в цю різдвяну ніч поручаю опіці новонародженому дитятку Ісуса наших воїнів, що боронять мир Україні, їхніх членів родини, полонених, переселенців, які позбавлені рідної домівки воєнним лихоліттям, братів та сестер, яких турбота про власні родини завела на чужину, осіб літніх та немічних усіх, хто страждає та потребує Божого посіщення та підтримки. Зичу всім вам веселих різдвяних свят та прославляємо спільно з нами новонародженого Ісуса нашою колядку. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливіє ненці Україні. Христос рождається, славіте Його!